Усім привіт! Сьогодні 18 серпня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на Дехтярівському шляхопроводі. В цьому огляді будемо дивитись, які зміни відбулися тут за ті кілька тижнів, що я не знімав вам відеооглядів. Також зазирнемо на вулицю Олександра Довженка, яка капітально ремонтується, яка теж зазнала певних перетворень за цей час. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту avdekushin.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві, Дехтярівський шляхопровід та вулиця Олександра Довженка. І цей огляд я не випадково розпочинаю саме на цьому місці, а саме на прямому під'їзді до шляхопроводу з боку центру. Тому що, по-перше, ми тут з вами давно не були. І, по-друге, я помітив цікаві зміни. А саме ми бачимо, що прибрали вже трамвайні колії, прибрали всю основу, що була під ними. І ця робота виконана не лише у межах розв'язки, але уздовж вулиці Дехтярівська ще метрів на 100-150. Я сьогодні під'їжджав з того боку, навмисно роздивлявся на колії, але там далі жодних змін з ними не відбулося. Ну, а от на цій ділянці у нас такі переміни. Я, чесно кажучи, не знаю, хто цим займається. Я так краєм вуха чув, що це робота «Київпастрансу» або якихось з його субпідрядників, тобто група компанії РДС, яка є тут на цій розв'язці ен-підрядником та виконавцем більшості робіт, вона до цього не має відношення і вона буде займатися лише місцем під колії на новому подвійному Дехтярівському шляхопроводі. Ну так це чи ні, поки що я не перевіряв, але даю вам таку попередню інформацію. І отут ми з вами бачимо, з'явилися такі гарненькі кубки свіжої фрези. Причому я не просто так помітив, що тут ці купи є, а коли я під'їжджав, теж під'їхала чергова машина-самоскид від групи компанії РДС і вивалила ще одну кубку. Нагадаю, що фреза – це такий матеріал, який отримується при фрезеруванні старого асфальту, асфальтобетону з дороги. І потім його можна використовувати або на тимчасові влаштування покриттів на якихось технологічних дорогах, або є певні асфальтні заводи, які можуть частково цю фрезу переробляти в новий асфальтобетон, або за допомогою фрези ще робиться основа під нову дорогу. Я поки що не знаю, навіщо вона тут з'явилася, але оскільки її сюди підвозять, то буду намагатися дізнатись і вам про це розкажу. І от буквально встиг на 10 метрів відійти від цих куб фрези, як з'явився новий самоскид, який підвіз її ще і ще. Я поки що не знаю, звідки ж він її возить, але як бачимо, процес тут відбувається перманентний. Тим, хто слідкує за об'єктами, які я оглядаю виключно з моїх відеозвітів на Ютубі, все ж таки раджу підписатися на мій Інстаграм та на мій Фейсбук, на профіль персональний. Тому що бувають такі випадки, коли в мене просто немає з собою камери, але десь я проїжджаю повз якогось об'єкта, ну, частіше так буває у Києві, і можу зняти детальний фотозвіт, який викладаю в Інстаграмі та на персональному профілі Фейсбуку. Зокрема, так, в нас було минулої суботи, коли я тут був поряд і подивився, що тут відбувався такий цікавий процес асфальтування на Довженка. Також тут певні процеси були на розтверках, і я це все зафільмував на фото, ну, не сказати плівку, на фото телефону і виклав це протягом кількох днів для того, щоб ви всі це побачили. Але хто виключно на Ютубі за мною слідкує, ті того не бачили і вони не знають, що тут відбулося. Тому прошу підписатися. А відбулося за цей час дійсно дуже багато. Ви пам'ятаєте, що у попередньому відеогляді я вам показував, що хлопці з групи компанії РДС лише готувалися прийняти перший бетон у розтверки майбутнього шляхопроводу. А зараз ми бачимо, що вже розтверок один готовий, розтверок другий готовий.
Також я вам розказував, що сюди лише тоді розпочали привозити по частях бурову від компанії «Спецпідзем Інжбут», а зараз ми бачимо, що її так само вже вивозять звідси. І коли я тут був минулої суботи і робив тут фото, то вона бурила отут, а на тому боці готували їй вже майданчик для буріння. І поки що я ні з ким тут не спілкувався, бо доволі здалеку розпочав свій огляд. Але я так розумію, співставляючи швидкість роботи, з якою тут все робиться, і, зокрема, я вам розповідав вже, що тут йде по 5, буває навіть по 6 паль за день може забуритися. Тут вони не дуже глибокі, я вам про це все багато разів вже нагадував, показував і на світлинах, і розповідав усно. І от я так думаю, що вже бурова відбурилася і їде з майданчику. Те, що вона тут же все вибурила, ми бачимо навіть по тому, що вже встигли хлопці розкрити котлован, вже оббили всі оголівки паль, хоча ми знаємо, що тут оббивають їх не відбійниками, а за допомогою пайл-катера. Тобто це така машинка, я вам її двічі показував вже. Вона за допомогою гідравліки отак стискає багато пік з усіх сторон палі і відкусює цю палю і подрібнює. А потім вже хлопці відбійниками трошечки підчистять і доволі швидко це виходить. І от ми бачимо, що вже тут готують для підбетонки місце, тобто все розкопали, все розбили. І після цього будуть в'язати такий самий каркас, збирати таку саму опалубку. Ну а що стосується цього розтверку, то ми бачимо, що вже вив'язали каркас на контрфорси, про які я вам розповідав, вив'язали каркас на відкрилки, майже вив'язали, з того боку ще трішечки не вистачає. І навіть розпочали вже збирати опалубку для бетонування. Тобто тут все робиться доволі швидко. На протилежному боці вулиці теж був забетонований розтворок, хоча звідси не видно бетону, але ми можемо про це знати, по тому, що вже теж почали нарощувати каркас для опірної стіни густійної опори. Зараз підійдемо, роздивимося, як там хлопці все роблять. Нагадаю також, що на цьому розтворку випробовувалася одна паля, я вам це показував, як це робилося, з тиском 400 тонн, і мені сказав співробітник лабораторії, що тут робочий тиск планується 220 тонн, якщо мені не зраджує пам'ять. І оскільки там вже ми так думаємо, що завершили буріння паль, то незабаром там розкриють котлован, пообрубають всі оголівки, і після того на цьому розтворку, що в нас по діагоналі знаходиться, теж будуть випробовувати одну палю, так само, як і тут. Навколо шляхопроводу з цього боку жодних змін не відбулося, але я вам минулого разу ще показував, що отут розширили круговий з'їзд. І звернімо увагу на те, що оці інженерні мережі, які довго заважали розбирати старий шляхопровід до кінця, вони вже перекладаються у канаву на оцьому поширенні. Тобто раніше вони були в нас отут, а зараз переїхали сюди. І схоже, що це буде вже їхнє постійне місце, принаймні до наступного ремонту або реконструкції цього об'єкту. Тим часом ми бачимо, що прибув черговий самоскид з фрезою. В мене є така думка, що, можливо, хлопці з РДС або їхнього київського підрозділу «Київшляхбуд» вже розпочали фрезерувати протилежну частину вулиці Довженка від тієї частини, яку вони вже заасфальтували. Ну, трохи пізніше ми підемо, цьому переконаємося. Куди цю фрезу потім будуть дівати, я не знаю, але принаймні дуже схоже, що це саме з того місця. Тепер ми з вами спустилися до розтворків і можемо у повній красі помилуватися, зацінити, що хлопців вийшло. Звертаємо увагу на те, що вони не лише ту роботу виконали, що я вам розповів, описав, але вже зробили зворотнє засипання навколо розтворку. І по мірі, як буде бетонуватися це все, це, я так розумію, буде досипатися і далі.
Само собою розуміється, що перед тим, як засипати ґрунтом, розтворок був загідроізольований. І це ми бачимо по тих його частинах, які ще не досипали до кінця. Дуже красива та потужна конструкція виходить. Щойно екскаватор привіз з того боку вулиці ґрунт і трішечки сипав його на місце майбутнього розтворку. На жаль, не встиг я увімкнути камеру вчасно, але сподіваюся, що він це буде ще повторювати, тому що так доволі видовищно це виглядало. І отут бачимо хлопців, які щось колдують з віброногою. Обіцяли, що зараз нам продемонструють, як це все працює, але поки що треба щось підлаштувати. Вібронога в нас працює на бензині. І от бачимо, хлопці все поладнали і продовжують роботу. Цікаво, ніколи не звертав уваги на те, що ця вібронога може змінювати силу та частоту ударів. Хоча, звісно, це логічно, якщо додаєш газу, то це все має відбуватися більш швидко. І навпаки. Ну тут, власне, бачимо те, що вже добре розгледіли з висоти. Тепер те саме з більш близької відстані. А тут, схоже, екскаватор намагається собі розчистити шлях для того, щоб можна було під'їжджати і сюди досипати ґрунт. Тепер ми перебралися через вулицю. Тут мені хлопці підтвердили, що вже всі палі забурені. І хлопці з спецпідземеншбуд, які надавали для цього техніку, зараз її розбирають для того, щоб перевезти на якийсь інший об'єкт. Також ми вже з вами знаємо, що РДСівці не будуть зволікати, тому що хоча свіжо забетоновані палі ще не можна навантажувати, але потроху, буквально за кілька днів, їх можна вже розкопувати, розбивати оголівки. Це навіть більш легко, ніж коли бетон повністю встигнеться. І тому ця робота вже за кілька днів, я думаю, розпочнеться тут. Ну, а там далі бачимо, як хлопці в'яжуть каркас. Тут у нас такий самий розтворок, вони повністю симетричні, дзеркальні, але тут вони його чомусь ще не засипають. Лише тільки загідроізолювали. Та й те не весь. Хоча я думав, що з цього боку буде це швидше йти, але на протилежному боці в нас якось більш жваво все відбувається, хоча каркас такий самий гарний виходить, як і там. Там теж вже гідроізоляція є, але чомусь не засипали. Але тут ми можемо спостерігати за процесом в'язки каркасу. Я вам вже казав у попередніх оглядах, які знімав протягом останніх днів, що в Києві зараз встановилася така дуже спекотна погода. Стовпчик термометра в день підіймається за плюс 30 градусів, плюс 31, плюс 32, плюс 33 і навіть було, здається, плюс 34. Тому хлопцям тут дуже важко працювати, періодично відходять кудись освіжитися, потім повертаються в це пекло. Я з ними вже поспілкувався, дізнався, що тут працює на цій дільничці одна бригада, на тому боці працює інша бригада, і між ними таке собі наче змагання відбувається. Запитав, чому тут досі не забутували оце проміжок цей біля розтворку. Вони мені сказали, що насправді той розтворок був трохи раніше забетонований. Я вже, якщо чесно, дещо підзабув це. Ну, бачимо, дійсно такі дуже красиві виходять контрфорси, так вимальовуються вже у каркасі. І незабаром побачимо їх і у бетоні. Нагадую, що в цьому місці в хлопців арматурна дільничка. Вже знайомі добре нам всякі верстати. І давайте
Для повноти картини обійдемо цей каркас з усіх боків. Бачимо, як на тому боці, так і на цьому працює кран. Все хлопцям подає, що треба. Тобто, організація роботи на висоті. Ну, власне, так, як завжди у групи компанії РДС буває. Оскільки ми з вами сьогоднішній огляд розпочали на протилежному під'їзді, то я подумав, що для симетрії ще дістанусь і цього, на якому я зараз стою, для того, щоб показати вам вже отак з усіх боків це все, і заодно побачити, що в нас по трамваях у бік станції метро Берестейська. Продовжуємо милуватися каркасом, він звідси навіть красивіше виглядає. Потужна бурова Бауер розбирає свою щоглу. І повернувшися на бік Берестейської, ми бачимо, що за оцею дорогою, якою можна тимчасово переїхати Дегтярівську розв'язку, з'явилося корито в тому місці, де були колії. І далі за межами розв'язки так само працює землерийна техніка, і причому ця техніка все ж таки РДС. Хоча мені попередньо казали, що там трамвайники мали самі щось робити, але можливо якимось чином домовились, оскільки тут вже мобілізована ця техніка. Ну тут я не знаю, що за домовленості, просто знов таки констатуємо факт, що працює екскаватор групи компанії РДС, засипає самоскид групи компанії РДС, і далі потужний бульдозер і вже катає щось ґрунтовий каток. Хоча звертаємо увагу на те, що від межі розв'язки рівно на такий самий відстань, як і з протилежного боку, розробили це. До речі, хтось з моїх глядачів мені писав, що на шляхопроводі через Берестейський проспект біля станції метро Берестейської зняли рейки трамвайні, але я там не був, тому не можу підтвердити, чи так воно чи ні. Можете мені написати у коментарях, бо я туди найближчим часом не збираюся їхати. І бачимо, наскільки зараз жвавий рух. Ходять автобуси. Це, певно, ті автобуси, які замінюють зараз трамвай. Машини йдуть одна за одною, одна за одною. Далі бульдозер Caterpillar і каток сані. Як бачимо, тут доволі на велику глибину це корито проробляється. І після того, як ми з вами вже уздовж і впоперек і по колу роздивилися, як будується Дегтярівський шляхопровід, як я і обіцяв, вирушаємо на вулицю Олександра Довженка. І от ми щойно пройшли межу Дегтярівської розв'язки, одразу бачимо свіжий асфальтобетон. Цей асфальтобетон, як я вже казав вам, вкладався минулої суботи. І це все, як це відбувалося, ви можете побачити у моєму фотозвіті у Фейсбуці та Інстаграмі. Тут звертаємо увагу на те, що вже лежить два шари асфальтобетону. Між ними, тобто між першим вирівнюючим та другим, присутня геосітка, нанесена тимчасова розмітка, і це в нас зроблено по половині поздовжній дороги. Також заасфальтовані колом водоприймачі.
Як і минулого разу, коли я тут на це звертав увагу, ну не тут, а на наступній дільниці, то залишені оці отвори, щілини, щоб туди вода потрапляла, тому що поки що немає в нас верхнього шару ЧМА, і тому ці водоприймачі стоять вище рівня асфальту. Але коли буде 5 см ЧМА, то вони зрівняються і будуть навіть трішечки нижчими, щоб вода туди потрапляла. Про це я вам вже все розповідав і зараз лише повторююсь. Отут ми бачимо, вже підготували подушку під те, щоб щось зробити з тротуаром. Думаю, що щось це буде те саме, що і там далі ми бачили. Отут, звертаємо увагу, брали керн для того, щоб вивчити якість вкладання асфальтобетону. І давайте уздовж вулиці тепер трохи пройдемо, подивимось, які там ще у нас цікаві зміни. Так, на жаль, не зміг я вам зняти це все у відео, як асфальтувалося. Але світлини яскраві, хто вже бачив, ті можуть підтвердити це. Бачимо, працюють хлопці, які займаються тролеями. Також вже почали з того боку вулиці в нас з'являтися складовані бордюрні камені. Це означає, що робота таки дійсно переходить на той бік. І я вам казав, ще раз повторюсь, що останній шар ЧМА тут планується вкласти на наступний рік. Тобто це в нас перехідний об'єкт. Коли я тут був у суботу, тут намагалися проїхати машини від шиномонтажу, але саме в цьому місці активно працювали асфальтоукладачі, котки. І було доволі цікаво дивитись, як люди намагаються кудись протиснутись, а протискатися і нема куди. Ну, це, звісно, я ніколи не радію, коли в когось щось не виходить. І це така не дуже приємна ситуація, якщо хтось поспішає. Але з іншого боку, тут заздалегідь всіх попереджали, що йдуть роботи дорожні. І тому, якщо люди були неуважними або понадіялися на себе занадто, то можна сказати, що вони отримали те, що мали отримати. Так, йдемо далі. Бачимо, все заасфальтовано. А з того боку, звертаємо увагу, працюють хлопці з автомагістралі Південь. І, як я вам і розповідав, я ще з ними у суботу поспілкувався, це дійсно окремий підрозділ їхній, який займається електрикою, тобто встановлює опори освітлення, робить підведення кабеля по канавах там або зверху. І вони зараз працюють на протилежному боці вулиці. Отут ми з вами, коли були, ще навпроти цієї діляночки, де зупинка громадського транспорту, навіть старий асфальтобетон не зняли, тому що сюди під'їжджали тролейбуси. Але потім хлопці якось так дуже-дуже швиденько все зробили, і сфрезерували все, і викатали, і тепер бачимо вже повністю однакову дорогу скрізь. Якщо не помиляюся, десь отут в нас був холодний стик. Оце, здається, він і є. Там далі раніше це асфальтувалося, але хоча це в нас ще проміжний середній шар, все одно майже його не видно. Якщо не знати, то навіть не звернеш увагу. Вже традиційно спускаємось у підземний перехід. Бачимо, що тут все вже пообивали, готуються нове облицювання робити. Забігаючи наперед, скажу, що на тому боці вже зовнішнє облицювання робилося. Хоча в самому переході поки що змін не дуже помітно. Тут ще нещодавно були старі сходинки, зараз вже все оббито і хлопці розпочинають влаштовувати оновлені. Тут так само все вже пооббивали. З цього боку ми бачимо, що не поспішають робити облицювання, а от з цього вже воно було тиждень тому. І доволі красиво все вийшло. Бачимо, хлопці з автомагістралі Південь продовжують тягати кабелі. Оце минулої суботи тут ця траншея розкопувалася, під'єднувалися стовпи. І чому я вирішив іти вже по цьому боці вулиці, тому що бачу, що
іде перекид руху сюди, а там дійсно, я думаю, що саме з того місця возять ту фрезу, демонтують старе покриття асфальтобетонне. Бачимо, до речі, машину «Київавтодора». На тому боці машини вже їдуть новим асфальтобетоном. Я думаю, що ми зворотній бік пройдемо по тому боці. А зараз все ж таки роздивимось, що тут. Демонтували вже бордюрні камені, колоті, старовинні. Приготували колодязі для водозбирання. Щось розмічають кілочками. Тим часом йде остаточне перепідключення на нові стовпи вже всіх тих комунікацій електричних, що ми у величезній кількості бачимо скрізь. Тут взагалі, як на старовинних світлинах початку 20-го століття, дуже-дуже багато всяких дротів, кабелів і всякого такого іншого. Нагадаю, що на Довженка в нас генеральний підрядник – це компанія «Київшляхбуд», яка є частиною групи компанії РДС і багато чого робила у Києві по дорогах. І навіть наші деякі мости, які ми оглядали, допомагала асфальтувати. У них є, як бачимо, дитинча екскаваторів. Там такий, ну, я б не сказав дитинча, такий собі підліток навантажувача. Зараз займаються перевкладанням, перевстановленням старих бордюрів наново. Оце вони цю шнурочку, як виявляється, натягували саме для цього. Вже звідси можемо побачити, що на протилежній стороні, на тротуарі, в нас дуже великий прогрес. Вклали багато фебів, тобто фігурних елементів брукування, хоча дехто мені каже, що все ж таки фем краще називати. Але я думаю, що справедливо буде і так, тому що феб – це фігурний елемент брукування, а фем – фігурний елемент мощення. Якась шайтан-машинка їздить, навіть поки що не можу зрозуміти, що це, хоча здається, що це ще один підліток, підліток фрези або навантажувач з навісним обладнанням для фрезерування. Бо щось з нього дуже багато всього вилітає. Такого навіть не бачив ще. Чи можливо це у нього там щітка якась? А, щітка. Це він віддирає все, що тут поналипало на цей асфальт, тому стільки пилюки. Ну, тут ми бачимо, звідки береться та фреза, на яку я звернув вашу увагу на початку огляду. Я був правий, і хлопці розпочали активну роботу на другій стороні дороги. Ми можемо помітити, що навіть повністю шар не фрезерується асфальтобетону. Не знаю, чи це так за проєктом, чи це просто у багато прогонів робиться для того, щоб або фрезу вберегти, або ще для чогось, не знаю, але ми бачимо, що тут іде фрезерування десь, ну, сантиметри на 2. Зазвичай ми знаємо, що товщина шара – це 5-6 сантиметрів. Ну, можливо, перед тим, як розробити проєкт капітального ремонту цієї частини дороги, то це перевірили і з'ясувалося, що тут основа з асфальтобетону і під ним нормальна, і тому не треба все знімати. Ми знаємо, що коли йде якесь провалювання, підмивання, дорога просідає, там треба знімати весь асфальтобетон і втручатися у
під основу його. Але тут ми знаємо, що і так багато буде додаватися. Оцей пиріг, що ми бачимо, це десь, ну я не знаю, сантиметрів 20 вже, і буде ще 5 сантиметрів щема. Тобто, якщо тут основа і асфальтобетон нормальний, то цілком природньо, що його не треба демонтувати весь. Але все ж таки, як ми бачили, доволі величезні купи фрези виходять навіть при такому фрезеруванні. Одразу це все зрошується, вичищається. Якийсь просто дитячий садок в нас цікавої техніки. Я так бачу, що демонтаж йде від самого початку заїзду на Шулявський шляхопровід. Зараз там утворилася тягнучка або навіть такий наче корок. Дуже утруднений виїзд з того повороту з Берестейського проспекту з боку центру. Але це все в нас тимчасові ускладнення, тому що ми знаємо, що Київ-Шляхбуд працює дуже швиденько. Я так розумію, будуть намагатися ще більш швидко до це полагодити, щоб не заважати водіям. Оце ми бачимо, люди стоять, чекають громадського транспорту. Не знаю, що тут ще ходить. Ну, теоретично має ходити те, що і ходило, тобто тролейбус, маршрутки якісь. І це, як бачимо, ще більш ускладнює рух, тому що вони мають зупинятися просто посеред однієї, що залишилося, смуги, і все за ними стоїть. Нічого, перетерпимо, і все буде значно швидше далі. Тепер ми з вами зайшли на таку величезну суцільну ділянку, де вже повністю відпрацювала фрезерна машина. І тут звертаємо увагу на те, що шар, який знімався на цій ділянці, він більш товстий, десь сантиметрів 12, а може і 15. І це ще раз стверджує мене в думці, що тут все індивідуально. І буквально там кожні кілька метрів проєктувальники досліджували і для різних ділянок обирали різну тактику ремонту. Крім того, колись я вам казав зі слів представників Київ-Шляхбуду, що на цій дорозі буде внаслідок ремонту змінюватися поздовжний профіль, щось вирівнюватися, і можливо це теж впливає на те, скільки де знімається старого асфальту. Власне, ми дійшли до кінця ділянки. Бачимо навіть, що тут знімалося в два прийоми. Хоча, можливо, це для того, щоб вже забезпечити стик такими терасами з під'їздами до Шулявського шляхопроводу. І оскільки ми з вами пройшли всю ремонтну дільницю, то повертатися будемо, як я і обіцяв, по протилежній стороні вулиці, щоб роздивитись краще на результати роботи хлопців, які займалися брукуванням. Тепер ми з вами перейшли те подібне перехрестя з вулицею Антона Цедіка. Оце вона. Тут в нас наша вулиця Олександра Довженка. Там напрямок на метро Шулявську. І звертаємо увагу на велодоріжку. Частина її піде на Цедіка, поки що вона обривається там. Частина буде йти уздовж Довженка у напрямку метро. І отут таке собі розгалуження. Власне, велодоріжки ще немає, але воно вже оцим поребриком трохи його намітили. Доволі голосно пересувається фреза. Всі чують за кілька сотень метрів, що вона рухається заднім ходом. Ну, ми потрапляємо вже на забруковану частину тротуару. Тут ФЕБ безшовний або безфасочний. Те, що дуже полюбляють наші урбаністи. Я вже казав, не знаю, навіщо тут йде пониження цього поребрика або бордюра, але тут він такий звичайний, високий. Тут ще велодоріжку не робили, хоча я так бачу, що оскільки активізували роботу з перепідключення всіх цих комунікацій на нові опори, то незабаром цю роботу дороблять, приберуть старі стовпи
і вже на їхньому місці будуть робити велодоріжку. До речі, хтось мені писав, що старі стовпи теж були з трьох шарів знизу. Давайте перевіримо це. Дійсно, так воно і є, але я бачу, що вони дуже і дуже скорудовані. Тобто отак тру навіть і сипеться і ржа. Хоча, звісно, вони ще, може, і простояли. Але якщо буде гарна вулиця, красива, нова, то навіщо ця старовина тут потрібна? Хоча я думаю, що їх не здадуть на переплавку, а кудись вивезуть у якісь містечки, де, можливо, внаслідок окупації була порушена система освітлення вуличного або електромережа. Ну, принаймні, так робилося на об'єкті того ж РДС біля Бородянки, де з підходів до мосту, з мосту, який відбудовувався після руйнації російськими загарбниками, були демонтовані опори освітлення і їх перемістили, якщо не помиляюся, у мостище. Тому сподіваюся, що тут так само їх, ці старі опори, використають з користю для людей. Автопідйомник методично пересувається від опори до опори. Хлопці працюють, щось там кріплять. Тому ще раз впевнююсь в тому, що робота йде швидко і має бути не менш швидко завершена. Тут у нас біля колишнього бліцінформу типографії трохи хлопці не доопрацювали ще. Я думаю, що це пов'язано з виїздом, який тут мають зробити. Але вже до нього підійшли ФЕБом. І далі бачимо, теж брукування вже виконано. Робота йде. Ага, ну тут те саме місце, про яке я вам казав, що тут доволі вузько, і тому немає місця для того, щоб влаштувати окрему велодоріжку та хідник. І отут вирішили взагалі іншим типом ФЕБу все вибрукувати. Тобто тут немає велодоріжки, немає хідника, а суцільна така площина забрукована. У коментарях під моїми світлинами хтось писав, що коли тротуар забрукований бруківкою з візерунком, то це тротуар епілептичний, виглядає він потворно. Ну, чесно кажучи, я з такою позицією не погоджуюся, тому що, як на мене, то коли чередується колір бруківки, то це виглядає більш весело, ніж коли він однотонний. Наприклад, отут бачимо суцільне, велике однотонне брукування, і хоча колір тут такий собі рожевий і мав би радувати око, але, як на мене, виглядає він все ж таки сумнувато. Хоча, звісно, це лише мої суб'єктивні враження. Далі ми продовжуємо йти по свіжо забрукованому тротуару. І тут я не можу, звісно, не погодитися з тим, що йти по бруківці без фаски набагато зручніше, приємніше, ніж по моєму улюбленому старому місту. Але все ж таки в мене є така позиція, що коли йдеться про зовнішній вигляд вулиць, то треба якийсь розумний баланс утримувати між зручністю та зовнішньою естетикою. Тому що не все, що зручно, виглядає красиво, і не все, що красиво, є зручним у використанні. Наприклад, ми пам'ятаємо, що з радянських часів любили все асфальтувати скрізь, і асфальт, коли він особливо новий, він дуже зручний, але все виглядало при цьому сірим і безрадісним. Буквально на кожній опорі триває якась робота з, не знаю, що це, навіть слаботочка, електрика, але якісь майстри щось майструють скрізь. Минулого разу я звертав вашу увагу на оцей піднесений газончик, і бачимо, тут вже все забрукували і майже підійшли бруківкою до бордюру. А от далі в нас брукування ще немає. І це я вже підходжу до підземного переходу, який я вам показував докладно сьогодні. Це означає, що цю ділянку як Дєвтярівського шляхопроводу, розв'язки, так і Довженка ми з вами сьогодні оглянули.
Хоча насправді я трохи помилився, і вже за виїздом з тролейбусного депо у бік Дегтярівського шляхопроводу ми бачимо ще один маленький шматок тротуару, забрукованого ФЕМом, але далі в нас вже брукування нема. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає в моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdekushin.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!